Сумщина – регіон, який має найбільший з усієї України кордон з країною-агресоркою. Відтак, по всіх громадах тема номер один – безпека і оборона. Північ області, зокрема Шостка, також живе пріоритетом – зберегти життя людям і допомогти військовим в обороні. Останнім рішенням виконкому, говорить очільник громади Микола Нога, підтвердили, що курс незмінний. Прийняли додаткові заходи по збільшенню фінансування для Збройних сил України, Національної гвардії, тероборони. Це на 7,5 мільйонів гривень. І невелику суму передбачили на безпеку. Тобто ці два напрямки роботи, які ми будемо нарощувати. Ще один пріоритет Шосткінської громади – по максимуму зробити все, щоб прийняти переселенців з небезпечних територій. Кожний старостинський округ у нас готує два, а то й три будинки. Є окремі квартири, є окремі гуртожитки. Тобто ми все робимо для того, щоб прийняти цих людей, допомогти їм і створити їм нормальні умови життя. Це наш обов'язок. Це ви про цю 5-кілометрову зону? Все, неважно з якої, в тому числі і 5-кілометрову зону за дорученням губернатора Володимира Миколаївича, який поставив нам завдачу. От на цій ми працюємо. Укриття в школах Шостки – взагалі окрема тема. На липень місяць без гідних умов для навчання при небезпеці залишилося лише три школи. В одній з них за сховище для школярів взявся Ощадбанк і повністю зробив підземні класи. Від ремонту до меблів і всього необхідного начиння. Оця школа і ще дві школи зробимо укриття, і тоді всі школи Шосткінської громади зможуть працювати в офлайн-режимі. Це не значить, що всі діти одночасно будуть навчатися, але будуть навчатись де 50 дітей, де 100 дітей. Відтак ще дві школи Шостки в ремонтному процесі. По завершенню, говорить Микола Нога, абсолютно всі шосткінські школярі, йдучи на навчання, будуть в безпеці.